Zacaria de Salfou. Team Diarte is do or die. Scheentje op je nek zodat die man uit zijn schroeven draait. Sla hem op zijn oren, maar die geeft hem genoeg lawaai. Superfly, één knie schijf op zijn fucking eye. De Salvo, Team Diarte, de Westside. Dit is Amsterdam, we zijn al klaar voor die wedstrijd. Eén op één, hier zo gaan we dwars door je heen. Stoten komen hard als een steen. Ik heb last van je brain. Senior Kavitsi, to 67 кг, Liga Infusion, та її 57 тиждень. Починає з хайкіку. У Сімі відступає. Не дуже жваво у нас розпочинають ці двобій сьогодні, перейде ініціатива з перших же секунд. Спроба підсічки від Усімі, але не дуже вдало. Діарті атакує, хороший постріл коліном від нього, але трошечки не... Бельгійський спортсмен Аїд Усімі. Без особливих акцентів в ударах від обох спортсменів. Але бачимо, що все-таки ініціатива на боці Діарті, ну і можливо він... Дещо солідніше виглядає в очах суддів. Бачимо, що хорошу техніку ударів ногами демонструє TRT. Ну а Усімі, думаю, зовсім скоро включиться сповна у цей поєдинок і також почне себе проявляти. Зазначу, що справа досвіду на бою двобої ще дуже-дуже далеко. Класно зараз зустрічає свого опонента Усімі, але все ж таки йде вперед попри все. TRT на хвильку зупиняє цей двобій. Підсікає зараз дуже блискавично Файсала Аїд Усімі. Можливо, нарахують якийсь там бал, другий за цю підсічку. Але, в принципі, більш живе. Я відзначу, що якщо один зі спортсменів перемагає в раунді, йому нараховують перемогу за рахунком саме 10-9. Якщо перевага є очевидною, то... Раунд закінчується з балами 10-8, ну і за кожен нокдаун у спортсмена знімається по балу. Це ліговий двобій, і він буде тривати 3 раунди, кожен з яких по 3 хвилини, ну і також, можливо, нічия, але це тільки за результатами четвертого, вона не проходить. Тіартів, він працює другим номером, проте... Дуже мало атакує, дуже мало контратакує, і, в принципі, небагато ударів ми сьогодні побачили від нього. Де в атаку TRT зустрічає його Усімі, класний. В атаці TRT. Колінами намагає. Усі, комбінація від Усімі, але вона не пройшла, на жаль. TRT все ще підступає. Здається, що в нього дуже багато сили ще і вистачить їх навіть на те, аби дуже жваво провести, власне, чому б йому могли віддати перемогу. Ну а зараз трошечки ближчим до звитяги є Закарія TRT. Йде в атаку і Усімі нарешті, але не збирається зупинятися і TRT. Йде вперед TRT, але атакує поки що Усімі. Бачимо ми, що все ще підступає TRT, але нарешті якісь комбінації ми бачимо від Усімі, тож думаю, що третій раунд буде найбільш динамічним з усіх, що ми побачили. Всіляко намагається зайти з ударів руками, різних ударів своєму суперникові, хоча при цьому і сам мало дуже атакує Файсал Аїд Усімі. Усімі на те, аби перевернути хід цього двобою, а йому, я думаю, це як нікому іншому зараз потрібно. TRT все ще атакує, здебільшого задаючи удари ногами, вже потім продовжуючи комбінацію руками. Тільки що бачили ми від нього удар з розвороту, але не прийшов він як слід. Дещо краще за його суперника Усімі. Хороший лівий боковий проходить в корпус від TRT, але все це поки що не кімнати, аби сказати своє останнє слово у цьому
приходить під диктовку TRT. Ну, до переможця цього двобою. TRT все ще тисне на свого суперника. Де в атаку TRT? Останні секунди, але він не зупиняється для бельгійського спортсмена. Хотів тільки що з розвороту, але він не пройшов, на жаль, для бельгійського спортсмена. Отож, вагова категорія до 67 кілограмів. Це друга напівсередня вага. Ми зустрічалися марокканець Закарій Гірті та Сергій Спайсел Аїд Усі. Червоного рингу та Бельгії Спайсел Аїд Усі. Deze trigger vinger zegt de straat en de ontwikkelingen. Moest naar binnen springen met de 9 en mijn middelvinger.